Друзі, а ми повертаємося у студію «Файного ранку», і для тих, хто, можливо, не знає, який сьогодні день, то сьогодні на календарі 23 травня, і сьогодні ми відзначаємо День героїв. Саме тому у студію «Файного ранку» до нас завітав наш знайомий, наш тернопільський історик Іван Янюк, з яким ми, зрештою, поговоримо про, здавалося б, відомих постатей, так, в історичному контексті, це Шухевич і Бандера, але сьогодні він нам розкаже про щось невідоме, невідомі сторінки з життя цих людей. Доброго ранку, Іван. Доброго ранку. Власне, розпочнемо з того, як становилися ці особи, власне, в повстанському Русі, з чого і в якому віці розпочиналося це їхнє становлення. Як Роман Шухевич, так і Степан Бандера в досить молодому віці почали брати активну участь у національному Русі, у визвольному Русі, згодом він переріс у повстанський рух. А молодому це в якому віці саме? Якщо брати участь в молодіжних організаціях національного спрямування, це в років 15-17 вони вже були членами. Зокрема, Роман Шухевич був членом Пласту, був активним пластуном, він був спортсменом, досить успішним спортсменом, зокрема, встановлював рекорди, в тому числі рекорди України по бігу, по плаванню, займався багатьма видами спорту. Степан Бандера був більш ідеологом, він добре навчався, зокрема, у гімназії, після чого також став активним членом національних українських структур. Якщо брати більш такі серйозні політичні структури, це Українська військова організація, в яку вони вступили також, коли їм ледве виповнилося 17-18 років. І згодом, в 1929 році, коли було засновано організацію українських націоналістів, то так як Степан Бандера, так і Роман Шухевич одразу вступили до цієї організації. Бандері тоді було 20 років, Роману Шухевичу 22 роки. Вони обоє мали досить великий організаційний хист, проявляли свої організаційні здібності, і тому дуже швидко просувалися по щаблях цієї організації. І вже в 30-х роках Бандера очолив провід Галицької організації українських націоналістів. Ну, відповідно, Роман Шухевич був його вірним соратником. В подальшому, коли Бандера основний час діяльності перебував в концтаборі або в ув'язненні, то саме Роман Шухевич його заміняв на посаді організатора українського національного визвольного руху. Коротко про організацію українських націоналістів, оскільки саме до вбивства її засновника, ідеолога і провідника Євгена Коновальця приурочений цей День героїв, то вона складалася з двох частин. Це еміграційна, тобто люди, ветерани національно визвольної боротьби 1917-21 років, які перебували за кордоном, зокрема Євген Коновалець, та безпосередньо от Галицький краєвий провід. Це люди, які боролися проти польської окупації українських земель в міжвоєнний період, і якраз вони безпосередньо брали участь от і в атентантах, і в інших акціях непокори польській владі. І цим якраз безпосередньо займалися Степан Бандера та Роман Шухевич. Направду, ми знаємо про такі, можливо, хтось знає більше, можливо, хтось менше, дійсно, про історичні такі етапи становлення цих постатей, але завжди цікаво, з яких сімей виходять визначні люди, люди-герої, зокрема, у нашому випадку. Якщо говорити про сім'ї, про склад сім'ї, чи були у них брати і сестри, якій кількості? Степан Бандера народився в сім'ї священника, греко-католицького священника, і, напевне, що якраз цей момент здійснив вплив на його подальший світогляд, оскільки не зрозуміло, що священники – це такі люди ідейні, віруючі, які вірять в Бога. І от якраз, до речі, гасло українських націоналістів – це «Бог і Україна». Так, гасло, яке якраз і впроваджував життя Степан Бандера. В нього були брати і сестри, і, до речі, вони також постраждали за переконання свої, за Україну, оскільки вони були піддані репресіям, в тому числі і вони постраждали від німців, що, знову ж таки, як цвях в гріб тих ідей, які говорять, що начебто Бандера був союзником Гітлера. Так, союзники не вбивають найближчих родичів. Також Бандера, він в дитинстві дуже багато хворів, через це його навчання якраз відбувалося вдома, і тут дав місце вплив його батька. Навчанням якраз, саме займався батько. Так, і вихованням. І вже аж в 10-річному віці, бо малолітній тоді ще Степан, поступив до гімназії і вже продовжує навчання відповідно в формальній освіті. Щодо Романа Шухевича, то він народився в сім'ї судді. Особливість роботи його батька полягала в тому, що вони часто змінювали місце проживання.
а безпосередній вплив якраз на його світогляд, на його ідейне спрямування здійснив сам Євген Коровалець, який винаймав кімнату в його родичів Романа Шухевича, і певний час відповідно він жив в одному домі з Романом, який тоді також ще був підлітком, і якраз він тоді захопився ідеями українського націоналізму, тобто ідеї створення української незалежної держави, яку тоді сповідував Євген Коновалець. Якщо говорити про щось таке нетипове, чого не завжди винайдеш в якихось історичних книгах чи документах саме про цих постатей, що тобі вперше спадає на думку? Я думаю, що таким цікавим, якраз нетиповим фактом про Романа Шухевича, це його діяльність у рекламній компанії «Фама», яку він заснував в 1937 році, тому що це загалом, як і радянські пропагандистські штампи, так і от багато стереотипів і пов'язані з так звана українська міфологія, що вона створює образ таких фанатів, таких борців, які повністю були от чужі цьому світу, так як на таке говорять, не світу цього, це стосується і Тараса Шевченка, так раніше, і такий самий от образ наклеюється і на Степана Бандера та Романа Шухевича. Проте насправді це були люди, які в першу чергу виступали за гідне життя українців на своїй землі, які мали свої принципи, які проявляли неабиякий характер і, що важливо, неабиякі організаторські здібності, що якраз і дозволило українському національно-визвольному руху бути таким успішним і так довго проіснувати, борючись з такими супердержавами, як Третій Рейх та Радянський Союз. І вони розуміли, що без економічної бази створити будь-яку організацію неможливо. І саме тому Роман Шухевич, йому спала на думку ідея створення рекламної фірми, яка би мала би забезпечити матеріальну базу для діяльності організації українських націоналістів цілком легально. Вона мала створити прикриття інформаційній діяльності, оскільки реклама – це постійні зв'язки із пресою, постійні зв'язки із плакатами, постійні зв'язки з підприємцями. І третє завдання цієї фірми – це було забезпечення роботою політв'язнів, тобто борців, тітів, членів ОУН, які вже постраждали від польських репресій. Їм дуже важко було влаштуватися після цього на роботу, і саме їм давала роботу оця рекламна компанія «Фама». Це насправді дуже креативно. Так, і він якраз зміг от в такому одному проєкті втілити такі різні ідеї, які забезпечували такі різноманітні аспекти діяльності, які я щойно назвав. І ця компанія була доволі успішною, і вона базувалася на довірі, тому що Роман Шухевич, він викликав людей беззаперечну довіру. Йому всі довіряли, як говорив один з його соратників, навіть якби він мені серед ночі сказав, що світить не місяць, а сонце, я би все одно йому повірив. Тобто, і оця якраз довіра, це в підприємницькій діяльності насправді дуже важливо, і цю культуру якраз в Україні також треба відродити. Тобто довіра, вміння виконувати свої зобов'язання і відповідати за свої слова. Саме цим якраз визначався Роман Шухевич, тому дуже багато було клієнтів для його компанії, і навіть, як також згадував його компаньйон, що дуже часто підприємці навіть не перевіряли рекламні ілюстрації перед тим, як їх розміщували, вони тому що так, вони знали, що їхнє діло в руках професіоналів. Закінчилася ця діяльність цієї компанії з приходом більшовиків, оскільки тоді всі приватні товариства були згорнуті і розпочалася націоналізація і колективізація. Також ще перед приходом більшовиків сам Шухевич, організувавши цю фірму, він налагодив такий механізм, що вона працювала без нього, а він міг якраз її залишити і поїхати на Карпатську Україну, яка якраз проголосила незалежність, і там він вже проявляв свої здібності більше в військовому плані, ну те, чим він якраз є відомий для переважної більшості громадян. Я не можу не запитати про сердечні справи цих відомих постатей, тому що чи є, зрештою, якісь відомості про це, про сімейні стосунки? Роман Шухевич, як згадували його сучасники, був дуже популярним серед жінок, серед дівчат, але також вони наголошували на тому, що він цим не користувався. Тобто він був одружений, він був вірний своїй єдиній дружині. Так, щодо Бандери, це у нього історія, до речі, досить драматична, що в них обох, оскільки через те, що вони багато часу перебували в ув'язненні, перебували в таборах, насправді вони дуже мало бачилися своєю сім'єю, зокрема Степан Бандера, який також був одружений, він також мав дітей, проте він мусив їх переховувати, оскільки зрозуміло, що спецслужби, що Німеччини, що Радянського Союзу, вони були досить цинічні, ніж жорстокі люди, і боротьба була настільки непримиренна, що, звичайно, що вони не пропустили можливості вдарити по сім'ях
цих діячів. І тому навіть його донька, лише в 13-річному віці, знала справжнє ім'я свого батька і прізвище, чи він Степан Бандера, оскільки він міняв часто імена і прізвище, і відповідно сім'ю свою також приховував справжнє їхнє прізвище для того, щоб їх не було знайдено. І вона, випадково прочитавши в газетах, побачивши опис, зрозуміла, що це її батько. Тобто така, вони поклали фактично своє особисте життя на служіння українській нації і ідеї української держави. Чи є якісь білі плями в біографії цих обох героїв, так, які ще до кінця не досліджені, можливо, немає точної відповіді на певні запитання? Основні в їхній біографії досліджені, проте, звичайно, що життя людини, його, в принципі, дослідити повністю неможливо, оскільки за кожним кроком ніхто ніколи не прослідкує. І тому, насправді, їхня роль в історії настільки вагома і постаті настільки величні, що, звичайно, що простору для досліджень є достатньо. Безмежний, насправді. Так, і тому, як я вже говорив, якщо вже досліджено навіть всі їхні діяння в організації бойовиків, військових організацій, зокрема в організації Української повстанської армії, національної діяльності, то з'являються такі аспекти, як оце сама компанія «Фама» або діяльність, наприклад, також спортивного клубу «Русалка», яку Роман Шухевич заснував в юному віці. Це спортивний клуб, до якого входили якраз спортсмени українські, які бажали виступати на різних рівнях. Тому кажу, простір для дослідження їхньої діяльності досить вагомий і є куди його розширювати, оскільки дійсно особистості дуже багатогранні. Справді, я тобі хочу подякувати за те, що ти сьогодні до нас завітав, тому що історію можна дійсно подавати з різних сторін. Зокрема, сьогодні я для себе відкрила два факти про цих відомих людей. Здавалося, відомих людей, але дійсно завжди є щось невідоме і невідоме. І насправді досконалості немає меж, потрібно вивчати історію як і України, так і Тернопільщини, аби знати більше.